Колеги, бувала у вас така ситуація, що ви презентуєте якусь класну перевагу свого продукту або послуги, а людина, ваш опонент, сприймає її, як так і має бути. А що, має бути якось по-іншому? А все чому? Тому що ви не використовуєте в презентації контрастне сприйняття. Скажіть, що існуючі гравці в даному ціновому сегменті мають вміст, наприклад, м'ясо в напівфабрикаті, наприклад, 56%. Наш продукт, чому він і користується попитом, має вміст м'яса мінімум 82%. Розумієте, в чому різниця? Всі мають в цьому ціновому сегменті 56% вміст. Ми маємо 82%. Ось так працює. У вас є якась класна характеристика вміст, наприклад, якихось корисних речовин в продукті, або вміст фруктів, або вміст какао, вміст чогось.